Ініціатива створити такий малюнок виникла у вуличного майстра Олега Голубовича. Йому допомагав Андрій Васильчишин. Для хлопців це вже друга масштабна акція. Кілька місяців тому в Тернополі вже з'явився найбільший алфавіт країни. Цього разу рекорд України зареєстрували у категорії «Масові заходи розміри» – найбільший намальований орнамент вишиванки. Вишиванка оберіг, каже автор. Відтак, при в'їзді чи виїзді з міста орнамент має оберігати Тернопіль. Аби розмалювати паркан, двом юнакам знадобилось плідних 7 днів, 120 літр білої, 25 червоної та 20 літр чорної фарби. Вишиванка є оберіг. Я хочу також відзначити те, що спільно з обласною радою ініціювався даний рекорд для того, щоб оберігати не тільки місто Тернопіль, а й створити красоту на цій такій дещо трошки сірій буденності в місті Тернополі. Ця стіна є найбільшою, найвидимішою серед всіх стін, серед всіх плит, які є в Тернополі. Долучились до малювання вишиванки і представники молодіжної діаспори з різних країн світу. Кожен охочий гість з-за кордону домальовував частинку орнаменту. Це перший раз. Мені здається, що це дуже така правильна справа, тому що якби тут приїхали українці з усіх країн, з декілька країн з різних. І коли вони всі малюють разом, тобто, кожен по черзі, здається, що в цьому є якийсь сенс, є якась така ідея, що люди це об'єднує їх. І кожен українець з іншої країни, з різних країн, тобто не з України, вони разом це роблять. І мені здається, це дуже чудова ідея. Ініціатори акції спільно з владою планують новий рекорд. Що саме це буде, наразі не кажуть. Відомо, що приурочить нове досягнення до свята Покрови 14 жовтня.